Сайти знайомств. Вони набувають популярності. Багато хто шукає свою половинку також у соцмережах, на вулицях та у громадських місцях знайомляться дедалі рідше, надаючи перевагу спеціальним групам у віртуальному просторі. Утім, надійними ці сайти вважати не варто. Під гарною аватаркою може ховатися людина з вигаданим ім'ям і сумнівною репутацією. Довіряючи віртуальним залицяльникам, можна стати жертвою серйозних злочинів. Докладніше про це дивіться вже за мить. Сайти знайомств. Вони набувають все більшої популярності серед людей різного віку, які прагнуть знайти свою половинку. Утім, серед великого на перший погляд вибору наречених трапляється чимало неблагонадійних особистостей. Існує ймовірність, що крім майбутнього чоловіка чи дружини, ви натрапите на шахрая або сексуального збоченця. Перш за все, дуже важливо пам'ятати, що в соцмережах є часто неадеквати. Це токсичні люди, з якими ви можете відчувати такі емоції, страх. Можливо, вони будуть викликати у вас злість, провокувати. Після пару годин спілкування вже ревнувати, якісь претензії до вас мати. Тому дуже важливо, є така кнопка, називається «заблокувати». Ми блокуємо таких людей, ми не входимо в контакт, ми не входимо в переписку. Також ще є такий типаж, називається «авантюристи». Це чоловіки здебільшого, але часто можуть бути і жінки, які можуть розказувати абсолютно неймовірні історії про своє життя. Сьогодні він хоче з вами прожити все життя, завтра за ним полює китайська розвідка. Орієнтуватись на серйозні відносини з таким мужчиною, ну або з жінкою, не вартує. Серед завсідників сайтів також можна зустріти чоловіків старшого віку, які досягли матеріальних статків та шукають жінок, готових присвятити себе виключно господарству та сім'ї. Серед дам чимало так званих попелюшок, здатних закохуватися у першого ліпшого принца. Саме вони найчастіше потрапляють у халепу. Важливо бути обережним та не вірити на слово, як би переконливо воно не звучало. Самі неприємні – це коли хлопець починає занадто розпитувати про моє особисте життя, з ким я спілкувалася до цього, тобто розпитувати, чи як давно я спілкувалася. Хто він був, там, може, якісь його прикмети запитував мене. Особливо дуже не подобалося, коли запитував, чому не склалося або чого розійшлися. Я запрошував до себе додому одразу, після там першої прогулянки. Я, звісно, відмовлялася, бо це не гарно, це в мене інші принципи, в мене інші погляди. Експерти наголошують, що чимало завсідників соцмереж виявляються зовсім не тими людьми, за яких себе видають. Чимало чоловіків та жінок намагаються увійти у довіру віртуальних знайомих та розповідають щемливі історії, позичаючи гроші. Серед них є люди, що перебувають у місцях позбавлення волі та приховуються, а також звичайні шахраї. Заохочують жінок висилати їм фото в оголеному вигляді, а згодом шантажують, вимагаючи гроші. Поліна тривалий час намагалася відшукати долю у соцмережі. Як наслідок, розчарувалася. Чоловіків багато є, старших чоловіків, особливо закордонних чоловіків, які шукають українських дівчат, українських жінок і рахують, що українська дівчина чи українська жінка є легко доступна. Це переважно чоловіки з Близького Сходу. Ну, вони шукають доступного і віртуального сексу, пропонують дівчатам фотографуватися оголеним, себе виставляти оголеним. Ну, така їхня мета є знайомством. Неприємно, коли тобі в месенджер переходить порнофільм, присилають свої статеві органи. Був такий один цікавий один і мій знайомий. Ну як, додався він через Фейсбук, він знав російську мову, українською він не говорив. І пропонував, типу, дуже гарний такий друг, ніби сердечка, повідомлення, типу, розмова така, як дружня розмова, там, як країна, як місто, як живеш.
Спочатку пропонують тобі, типу, приїду на мене, я там хочу, щоб ти була моєю дружиною, ти там така гарна, я там такий, в мене все є. Пізніше, коли ти розумієш, що це жарт, і кажеш, це нереально, тобі повідомлення починають проходити всякі погрози. Чоловіки нерідко заохочують жінок до віртуального сексу за гроші. Представниці чарівної статі часто й самі пропонують таку послугу за відповідну винагороду. Особливо ризиковано знайомитися з людьми, які не надають жодної інформації про себе та ховаються за нейтральними аватарками із зображеннями природи, тварин та інших. Більшість постраждалих унаслідок знайомств у віртуальному просторі не звертаються до правоохоронних органів. Їм соромно зізнатись у тому, що стали жертвами власної легковажності. Люди, які наважилися розлучитися зі значними сумами коштів, повіривши у трагічні історії віртуальних друзів, деколи звертаються за допомогою до правоохоронців. Знайти шахраїв неважко. А от довести факт злочину майже нереально, оскільки жертва добровільно переказала кошти. Такого типу шахрайства відбувається на соціальних платформах. Чи це сайт знайомств, чи це соціальна мережа, неважливо. Чи це, можливо, за електронною адресою таке листування відбувається. Важливим є те, що одна особа хоче ошукати іншу. І в цьому вбачаються ознаки або вимагання, або зазвичай це шахрайство доводиться в призмі таких правовідносин. Об'єктами таких нападів так, зазвичай стають жінки, тому що їм доволі легко розповісти історію, яка в подальшому стане предметом для їхньої жалості з їхнього боку по відношенню до чоловіка, який цю історію розповідає. Зазвичай це історії такі, що чоловік розповідає, що він заможна особа, що він закоханий, так звану легенду вигадує, що він має намір приїхати до потенційної нареченої, але в останній момент щось у нього трапляється. Звичайно, що вона нічого не підозрює і висилає ці кошти на зазначений ним рахунок в очі особу не бачачи до цього. Після переведення цих коштів зазвичай особа зникає. Жертвам віртуальних знайомств слід звертатися із заявою про вчинення злочину до правоохоронних органів. У більшості випадків виявляється, що шахрай та постраждалий жодного разу не бачилися офлайн. Тож, перш ніж довіряти людині, необхідно познайомитися особисто. Але перед зустрічю важливо поспілкуватися по телефону. А якщо шукаєте людину для серйозних стосунків, надійніше скористатися перевіреними шлюбними агенціями або християнськими сайтами знайомств. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львів, Вісті Надії.